на 11%. Василь Матій, економічний оглядач, лектор Київської школи економіки, з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас. Доброго дня. У нас, коли зростають соціальні статті, так, підвищується прожитковий мінімум, мінімальна зарплатня, пенсії, це відображається на видатках бюджету в тому числі, тому що це і зарплати бюджетникам, це і соціальна частина, соціальні виплати, так, відповідно, паритетно збільшуються на якийсь певний відсоток для всіх. І це, з одного боку, добре для людей, які отримують соцвиплати, з іншого боку, для бюджету це суттєве збільшення видатків, які треба якось покривати. Ось ці соціальні вигоди, які нехай невеликі, але заклали підвищення, вони насправді позитивно чи негативно відображаються загалом на нашому бюджеті, на наших спроможностях? Дивіться, тут важливо розуміти, про який горизонт планування ми розмовляємо, тому що якщо говорити про якесь короткострокове покращення, то звичайно, що категорії населення, додаткові виплати, які стосуються, вони відчують якесь короткострокове покращення. Але якщо ми говоримо про майбутнє нашої економіки, майбутнє країни в цілому, то звичайно, що це є не кращим сценарієм, тому що коли ми фінансуємо видатки, зв'язані на соціальну сферу, то ми не маємо можливість здійснювати фінансування якихось сфер, які дозволяють нам, як країні, економіці, і, зокрема, заробляти в майбутньому. Ну, до прикладу, ми можемо збільшити субсидії для незахищених верств населення, так, які не мають можливості сплачувати такий розмір комунальних послуг. А ми можемо здійснити енергоефективні заходи в країні для того, щоб підвищити рівень енергоефективності помешкань і, відповідно, щоб цим от незахищеним верствам населення потрібно було менше платити коштів, так, за комунальні послуги. Ми можемо вкладати кошти в розвиток добувної переробної промисловості в Україні, зокрема, йде мова про енергоносії, так? Для того, що нам не потрібно було імпортувати їх з-за кордону таким чином. Але, звичайно, що для того, щоб були можливість і в бюджеті були ресурси, щоб фінансувати якісь статті розвитку, створення доданої вартості всередині країни чи імпортозаміщення, то ці кошти, на ці суму коштів потрібно зменшувати видатки, що у короткостроковій перспективі, звичайно, політикам не принесе ніяких дивідендів. Отже, в нас ще й мають податки через це також збільшуватися, якщо збільшимо мінімальну зарплатню. Податки, які мають сплачувати підприємці. Тому, як ви вважаєте, наразі взагалі, чи є необхідність в тому, щоб збільшувати усі соціальні статті видатків? Тому що, ну, можливо, ефект, який від нього відчують громадяни, він буде набагато меншим, менш вигідним, ніж ефект, який відчує так економіка в тому, що збільшиться податкове навантаження на підприємців, на бюджет також, на видаткову частину. Тобто це необхідна наразі стаття, чи більш популістична? І навіть якщо і популістична, чи вона буде виконана, коли дійде час для того, щоб підвищувати ці зарплатні? Чи не виявиться так, що не буде на це коштів і відтермінуються? Я неодноразово давав коментарі на тему збільшення розміру мінімальної заробітної платні, і ми бачимо, що принаймні певна поступка відбулася, тобто перенесене друге підняття мінімальної заробітної платні в 2021 році з середини року на кінець року, так? Тобто принаймні трошечки розтягнуто в часі воно. В будь-якому випадку ми бачимо зростання на 1000 гривень з початку 2021 року, що в кризовий період, звичайно, на бізнес впливає не найкращим чином. Поясню чому. Велика кількість підприємств, які, можливо, планували би здійснити якісь інвестиції, там наростити виробництво, закупити нове обладнання, купити якісь основні засоби, так, то через додаткові витрати на утримання персоналу, через додаткові податкові витрати, так, вони з високою ймовірністю не зможуть собі дозволити здійснити ці от витрати, які би забезпечили зростання інтенсивності виробництва, видно, зростання доходу і прибутків такого підприємства. Відповідно, ми розуміємо, що ці кошти, які ми могли піти на збільшення інтенсивності виробництва, вони якраз таки підуть на збільшення заробітних плат, відповідно, на сплату податків з них. Те, що стосується підприємців, так само, наприклад, єдиний соціальний внесок з
2021 року він буде становити 1320 гривень в зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної платні, що найкращим чином впливає на можливість підприємців розвивати свою діяльність і здійснювати інвестиції. В нас до другого читання дефіцит трошечки скоротили, до цього він був на рівні 6%, навіть так від ВВП, зараз його скоротили. Утім, він все одно залишається досить таки суттєвим. Це означає, що для цілого року України, так чи не, знову ж таки, не буде певних колапсів, пов'язаних з тим, що видатки заплановані і вони необхідні, а коштів на них не буде. І по-друге, чи не буде так, що ті гроші, які виділені нині, тобто, чи можна гарантувати так з таким великим дефіцитом, з тим, що невідомо, які будуть, яка буде ситуація з нашими надходженнями за кредитами, чи можна бути впевненими, що навіть ті цифри, які прописали видатки на різні галузі, на різні міністерства, вони дійдуть до кінця року, що вповнять цю суму взагалі отримає ця галузь? Насправді зменшення дефіциту з 6%, як ви зазначили, до 5,5%, це було одним із тих кроків, який допоміг досягти консенсусу з Міжнародним валютним фондом по суті бюджету на 2021 рік і дозволив отримати якісь позитивні комунікаційні сигнали зі сторони Міжнародного валютного фонду, що, можливо, до нас прийде місія, чи що, в принципі, ми там розглядаємо ту програму, в якій ми зараз співпрацюємо. І це саме ті сигнали позитивні, які дозволили нам отримати цей так званий, як кажуть дехто з фахівців, золотий дощ, так, на цього тижня, коли ми отримали і макрофінансову допомогу від Європейського Союзу, ми і дорозмістили євробонди 2033 року, і ми отримали надзвичайно успішний аукціон Міністерства фінансів вчора, так. Тобто якраз таке от зменшення дефіциту бюджету, принаймні на 0,5%, і те, що ми показали свій намір виконувати, принаймні намагатися виконувати свої домовленості, дозволило нам отримати позитивні сигнали, які нам дозволили залучити фінансування. Що говорити про бюджет, то, звичайно, це є план. Це наш план фінансовий як країни на 2021 рік. Наскільки він буде реалізованим, чи будуть цілюватися ті в нього зміни, залежить від того, які будуть надходження протягом року, які події будуть відбуватися. У 2020 році ж ніхто, в принципі, не очікував так, що буде коронавірус і будуть надзвичайно збільшені видатки на медичну сферу, що будуть надзвичайні недоотримання податків надходжень бюджету в кризові місяці особливого. Квітень, травень, червень, так? Але ж це сталося. Відповідно, в зв'язку з цим і відбувся перегляд бюджету. Те ж саме можна сказати про бюджет 2021 року, що це той сценарій, по якому ми плануємо йти, і який керівництво країни планує реалізовувати. Але, в будь-якому випадку, ті обставини, які будуть відбуватися, ті надходження, той рівень фінансування, який нам буде вдаватися залучати для фінансування дефіциту цього бюджету, вони будуть мати прямий вплив на підсумковий результат, на підсумкові видатки. Ну і дійсно можуть його переглядати протягом року, залежно від ситуації. Сподіваємось, вона буде сприятливою для української економіки. Дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші роз'яснення фахові. Василь Матій, економічний оглядач, лектор Київської школи економіки.